скільки очок набирали Карпати якраз при Зайцеві, а набирали вони, набирають вони їх регулярно. От бачите, при Серхіо Наварро 8 матчів, 6 очок, різниця м'ячів 5-19. Ні, ну треба сказати, що ігра команди преобразилась. От вони вже сьогодні і в предыдущих поєдинках на виїзді, коли вони... Ні, так різниця м'ячі, подивіться, 6-19 і 3-4. Ну зовсім інше, організація гри, значить, є. Во, захист. Ну і... Та ні, ну просто від... як, да, ми починаємо... Та це чувство, це видно невооруженим глазом, що просто... гра змінилась. Просто організували гру, сказали, хлопці, ви давайте от це... Ну і фізично краще вигляді. Тікі-така, от це все добре, але це хай грає Барселона. Ну і фізично краще вони зараз виглядять, вони витримують темп, вони в кінцівці можуть прибавити. От сьогодні, якщо б вони раніше почали грати, потому что первый тайм они присматривались, немножко скованные были. А потом, когда включили фланы, когда дали агрессии, сразу там и моменты были. Если бы с самого начала, я думаю, что сталь бы не выдержала такой темп. Ну, в будь-якому разі, момент Гладкого, він був найкращий. Момент з пенальті, моментів і ударів більше було у сталі. Тобто, в принципі, нульова нічия. Олег тут дивувався, що хтось сказав про те, що там стільки моментів. Ну, моменти були. Більше, ніж, ну, скажімо так, гульовіші, ніж матчі Олександрія Чорноморець.